Чайні люди, привіт! Це Женя, чайна ентузіастка. Я рада бачити вас на своєму чайному каналі. Тут багато цікавого. Лишайтесь зі мною до кінця, дивіться також інші відео, пишіть коментарі, бо я працюю над тим, щоб у нас створювалася така велика, класна чайна спільнота. І сьогодні тема відео трошки така містична. Ми будемо говорити про те, як чаювання активізує всі наші 6 чуттів. Тому, якщо вам це цікаво, то не переключайтеся. Отже, я думаю, що ви всі зі мною погодитеся, ті люди, які п'ють чай вже якийсь час, що чаювання, гунфу-ча, китайське чаювання – це не просто взяти там чашку, кинути туди пакетик, залити окропом і там якось попити. Це зовсім взагалі інший процес, це експірієнс, це такий досвід і досвід чуттєвий. І я вважаю, що дійсно активуються всі наші чуття під час чаювання. І сьогодні я хочу про кожне поговорити, розказати і показати, як це відбувається. Тож, давайте почнемо з того, що чаювання – це в першу чергу естетична насолода. Тому що це не просто, знову ж таки, взяти велику кружку і пити. А чайний простір, він містить багато різних предметів. Всі предмети задіяні в нашому чаюванні. І от ваша така подорож чуттєва починається з естетичного сприйняття. Взагалі, за китайською наукою феншуй, за наукою, як має взагалі взаємодіяти простір, як він має бути організований, у кожному просторі і в чайному також має бути репрезентація 5 стихій. В Китаї це вогонь, це вода, це дерево, земля і залізо. І от в китайському чаюванні ми можемо це бачити. Тобто у нас є вогонь, обов'язково ми запалюємо свічку або свічки, або, можливо, якісь палички, які будуть куритися, поки ви будете пити чай. Потім у нас є чай, це, власне, є вода в китайському чаюванні. Далі у нас є дерево, і дерево це може бути якраз дерев'яна чабань. Потім це земля, і земля це може бути, наприклад, якщо ви поставите якийсь малесенький вазон, ваш чайний простір. У мене, наприклад, є отакий от камінчик, я його сама знайшла на березі моря, і от я його сюди кладу, і він уособлює тут для мене землю. І ще у нас лишається метал. Що ж таке метал? У мене, до речі, є отут металевий дракон, який приносить щастя, але взагалі метал – це і є чайний майстер, тобто той, хто заварює чай, і через себе він діє як провідник, і він передає цю енергію, свою енергію чая іншим учасникам чаювання, або просто її розповсюджує, якщо він п'є чай сам. От, і якщо ви сідаєте за чайний стіл і ви починаєте роздивлятися, що ви перед собою бачите, ви можете якраз і перерахувати там про себе, що буде що особлювати. І от це для вас вже дуже естетично ідуть приємні асоціації, враження. Я взагалі завжди, навіть якщо я п'ю чай, іноді я дійсно працюю десь там в ноутбуці, наприклад, і чаюю, таке теж буває, але все одно я все одно ставлю хоча б чабань, хоча б якусь чайну фігурку, хоч щось. Тобто, щоб все одно це був якийсь такий естетичний куточок. І от ви починаєте просто роздивлятися, ви дивитесь на вогонь, наприклад, так? Як він палахкотить, як здригається від якихось там поривів повітря і так далі. Ви починаєте розглядати ваші чайні предмети, там, наприклад, чайник, так? Якого він кольору, якої він форми, ви розглядаєте там вашу піалу, наприклад, яких вони кольорів, чахай. Потім, звичайно, ви берете чай
і починаєте роздивлятися дуже ретельно чайні листя. Я якраз сьогодні вирішила попити улун, і це темний улун, мускатний дракон. І я його буду заварювати в такому чайничку. Це, до речі, я купила на Київському чайному фестивалі, це хендмейд робота майстрів наших з Сумщини. І ви починаєте роздивлятися листя, і ви уважно дивитесь, які тут присутні кольори. Наприклад, я тут бачу, тут є темно-коричневий колір, є там трошки якісь зелені вкраплення, зелені, жовтуваті листочки. Так? Як листочки скручені, вони там можуть бути сильно там закручені спіральками, вони можуть бути більш розгорнуті. Там є тут також черенки, наприклад, от я бачу, так, і так далі. Тобто ви розглядаєте, і знову ж таки це повністю активує ваш зір, тобто ваше естетичне сприйняття. І от вже перше своє чуття ви активували. Тепер, звичайно, ми починаємо заварювати чай. І зараз у нас буде активовуватися наступне наше чуття, а саме слух. Наприклад, у мене там, можливо, ви чуєте на задньому плані трошки маленький там фонтанчик води постійно біжить. І от я, наприклад, чую, як біжить ця водичка, це дуже приємний такий заспокоюючий звук. Наприклад, ви можете вімкнути музику. І це також активує ваше чуття, ви слухаєте там якісь приємні мотиви. І от зараз я буду розігрівати чайник, і я почну наливати воду. І от я наливаю воду, і я вже, знову ж таки, слухаю, як звучить ця вода, як вона лється, як вона вдаряється об дно чайника. І це також активує мій слух. Він робить його гострішим, повністю він якби включений. Наприклад, якщо я відкриваю кришечку, ви бачите, що піднімається пара. І це також, знову ж таки, працює мій зір. І, до речі, це для мене було таким маркером, коли я стала ходити на чайні церемонії, коли я навчалася в чайній школі, і я зловила себе на тому, що я сиджу і я бачу, як піднімається пара з моєї піали. І тоді я зрозуміла, що дійсно я в правильному стані знаходжуся, трошки такому медитативному, тому що, в принципі, ми цього і прагнемо в чаюванні, щоб зануритися от в такий особливий чайний стан, який дійсно приносить вам дуже багато позитивних ефектів. Насправді про це можна знімати не одне відео, і я думаю, що я точно зніму ще кілька відео, особливо про чайний стан і так далі. А зараз давайте про чуття. Ми, значить, далі рухаємося. І от зараз я буду зливати воду, я буду розігрівати чахай. І знову ж таки, я дивлюся, я бачу, як піднімається пара, як лється вода. Я чую, як вода хлюпає, так? От я злила. Тепер, знову ж таки, я беру і наливаю в піалу, і це вже інший звук, тому що інша форма, інший матеріал і так далі. І тепер, що я буду насипати зараз чай в чайничок, але тепер давайте ми ще активуємо одне з чуттів, а саме нюх. Бо, звичайно, перед тим, як почати заварювати чай, ви з ним знайомитесь візуально, а ще ви знайомитеся з його запахом, тому що листя сухе, листя мокре, листя після заварювання, сам чайний настій, піала, вони всі будуть мати трошки інший аромат і розкриватися по-іншому. Тому ми намагаємося не впустити жодного з цих от маленьких таких пазлів такого нашого чуттєвого експірієнсу. І от я беру, нюхаю. Дуже приємний запах, це темний улун, мускатель, і він дійсно віддає таким трошки горіховий якийсь є присмак такий. Горіховий присмак, такий солодкуватий, тому що він просто більше обжарений, обсмажений більше. І тепер я буду його засипати в чайник.
І от я засипаю, і також я знову таки чую, як листя падають в чайник. І це знову ж таки інший звук. І це ж не дарма кажуть, що чайна церемонія, чайне пиття, чаювання – це і є своєрідна медитація, тому що коли ви фіксуєтеся, коли ви звертаєте увагу на кожен такий от маленький пазл, маленьке ваше відчуття, ваш рух і так далі, ви занурюєте себе в такий медитативний, релаксуючий стан. І тепер я заливаю листя, я знову ж таки чую вже знову інший звук, коли вода зустрічається з листочками. Закриваю. І тепер я вже зливаю воду з чахаю і знову ж таки я по-іншому чую цю воду. Так? І тепер я зливаю чай, і у мене йде інший вже левел естетичної насолоди, тому що я бачу колір чаю, я бачу, як він лється. Я знову ж таки чую. Дуже, до речі, гарний, прекрасний колір, він дійсно такий золотаво-коричневий, бачите? От. Золотаво-коричневий тон настою у нас вийшов. І я наливаю в піалу, і поки мій чай трошки охолоне, я хочу сказати про наступне відчуття, і це, звичайно, тактильне наше відчуття. Тому що, знову ж таки, замислитися, коли ви торкаєтеся всіх цих предметів. От я беру чайник, так? У мене він має дерев'яну ручку, тобто я відчуваю, яка вона на дотик. Так? Вона така трошки шершава, вона така матова. Не тепле, не холодне, тому що це дерево. Так? Якщо я торкнуся, коли я торкаюся, наприклад, кришечки чайника, я відкриваю чи закриваю її, до речі, давайте понюхаємо. О! А тут вже пішли розкриватися такі цитрусові нотки. Тобто спочатку сухим він був такий більш горіховий, а тепер вже починає розкриватися цитрус. Перше, що пахнуло мені в ніс, а зараз вже пішли якісь солодкуваті ноти, якоїсь випічки. І цитрус дуже присутній. От, я взяла кришечку. І я відчуваю, що вона зовсім інша по відношенню до ручки. Так? Це глина, і вона шершава. Вона дуже тепла, тому що чайник нагрівається від води. І так далі. Я торкаюсь, наприклад, чебані. Так? Вона зовсім інша. Вона тут ребриста, тут вона така дуже полірована, наприклад. Якщо я візьму камінчик і до нього торкнуся, то це теж зовсім інші відчуття. Іноді я, правда, дозволяю собі пити чай і там щось трошки підпрацьовувати одночасно в комп'ютері, але я не можу сказати, що я сама отримую від цього задоволення. Тобто, звичайно, лишається задоволення там смакове, арома задоволення, але все ж таки якась частина цього фокусу, такого сфокусованості, медитативного стану, вона втрачається, тому що увага зміщається кудись в інше місце. І ідеально, коли ви дійсно маєте хоча б годину. От моя власна думка, що півгодини на чаювання мало. Тобто, коли я бачу, що у мене є півгодини, я вже не починаю чаювання, тому що ти тільки ввійшов от в таку хвилю, значить, в такий стан, і тобі вже треба кудись бігти, чи з кимось там задзвонюватись, щось робити, і це дуже прикро завжди. І чай ти не встиг з нього витягти все, що він може тобі дати, і так далі. Тому для мене от ідеально година, а якщо можна більше, то взагалі класно. Але година, я думаю, це ідеально. І тому, звичайно, я намагаюся все ж таки більшу частину своїх чаювань, дійсно, от це година мого чаювання і все. І я сфокусована, я повністю активізую всі свої чуття. І тоді це дає мені там супер, там X3 ефект, наприклад, так? А не тільки там дуже смачно або дуже приємно пахне. От. Хочу понюхати. Просто супер пахне. І тепер, звичайно, у нас буде активуватися густоторні наші відчуття, коли ми будемо пробувати настій. Зараз спробуємо. Чудовий чай, насправді.
от тут такий баланс от цитрусу і такої солодкуватості. І навіть є така трошки гірчинка, яка не робить цей чай таким приторним, солодким, бо я все ж таки люблю, щоб чай мав такий трошки такий твердий характер, можна так сказати. От, і тут у вас, звичайно, відкривається просто вся палітра, весь букет тих відчуттів густаторних, що ви відчуваєте в роті, в носоглотці і так далі. Про це також, звичайно, треба зняти не одне відео, про те, як розрізняти ноти, як описувати чайні настій, як описувати аромат. Я теж зніму про це відео, тому що я пройшла досить такий цікавий тріп з того, як я просто відчувала, що чай дуже смачний, але я ще не могла описати конкретно, там, які я відчуваю ноти, до того, що я дійсно дуже чітко можу описати як аромат, так і смак. І я точно з вами поділюся, ну і думаю, що там багато з вас також розкаже свої лайфхаки. Просто чудово. Так от, ми з вами вже обговорили, що під час чаювання у нас активуються густаторні наші відчуття, так? Тобто смак, ми відчуваємо смак чаю. У нас активується наш нюх, тобто ми відчуваємо аромат. Далі у нас активуються тактильні наші відчуття, дотик, коли ми торкаємося гарячої піали, коли ми торкаємося глиняного чайника, гарячого чахаю, там, шершавої дошки і так далі. І також у нас активізується наше естетичне задоволення, тобто наш зір. Все, що ми бачимо, все красиве перед нами стоїть, і це також дає нам таку багату палітру вражень. Тобто вже 5 наших основних чуттів ми розібрали. І тепер ще лишилося 6 чуття, і я про нього хочу також більш детально поговорити. 6 чуття – це інтуїція. Це інтуїція, я вважаю, що інтуїція – це, в принципі, в моєму розумінні, дорівнює десь підсвідомість, тому що ми дійсно дуже багато знаємо і можемо навіть щось передбачити наперед, якщо ми в класному контакті зі своєю підсвідомістю, зі своїм тілом, тому що це більш такі глибокі, більш старі формації, скажімо так, яким набагато більше років, ніж нашій свідомості, ніж нашій префронтовій корі. Тому для мене інтуїція – це є такий класний контакт зі своїм тілом і зі своєю підсвідомістю. І насправді всі медитативні практики, там якісь трансові практики, вони, в принципі, налаштовані так чи інакше на те, щоб ми знайшли оту таку доріжку, щоб ми знайшли якийсь підхід, якусь мову до своєї підсвідомості, щоб з нею класно контактувати, щоб швидко отримувати від неї допомогу, відповіді, якісь підказки, якісь інсайти, ідеї і так далі. І можна використовувати насправді дуже багато інструментів. Я не можу сказати, що я такий прям сильний езотерик, але я люблю різні такі, я цікавлюся різними такими науками, різними віяннями. Я використовую для себе багато, я багато медитую. Я думаю, що також ми будемо робити якісь чайні медитації в майбутньому. І я, наприклад, мені дуже імпонує використовувати метафоричні карти. У мене є насправді декілька колод, вони дуже різні. І от я люблю, коли я 90% всіх своїх чаювань чаюю сама. І для мене це дійсно такий час такого усамітнення, такого занурення в себе, якогось діалогу з собою і так далі, або діалогу зі світом просто. І я дуже часто просто беру колоду, яка мені сьогодні так більш хочеться мені з нею повзаємодіяти. І я там задумую собі якісь питання, можливо, я питаю якоїсь підказки там в підсвідомості, в світу. І я, значить, цими метафоричними картами оперую,
тлумачу для себе, і для мене це дуже класна практика. Для тих, хто не дуже розуміється, що таке метафоричні карти, це карти, які мають певні зображення, або якісь текстові символи, або це може бути і те, і інше. Там, де в такому алегоричному стилі ця карта вам щось говорить. Але там є настільки багато різних змістів, других, третіх, і стільки багато деталей, що от ви покажете там 5 різним людям одну і ту саму карту, і вони скажуть, що вони бачать різне, там бачать і розуміють, там, наприклад, словесне якесь тлумачення по-різному. І я в цьому впевнювалася дуже багато разів. В принципі, я не можу сказати, що будь-які там ворожіння – це щось подібне. Я не дуже з цим згодна, тому що все ж таки отакі от метафоричні штуки – це робота з підсвідомістю. Це просто є активація. Я впевнена, що вони класно працюють дійсно тоді, коли ви входите в певний стан. Тому що якщо ви вся така розсмикана, ви там поспішаєте, ви на стресі, ви там якісь розлючені, то вам точно не допоможуть. Тобто це не той момент, коли треба брати метафоричні карти. Метафоричні карти треба брати, коли ви дійсно входите в такий трошки медитативний стан, і чай, це, я думаю, що найкращий, мабуть, провідник в такий стан. Тому що коли от ви сіли і ви сфокусувалися спочатку на всіх своїх звичних чуттях, там, на своєму слуху, на зору, на ваших відчуттях запаху, смаку. І коли ви повністю так от на всі ці деталі звернули увагу, і ще й чай сам по собі дав вам певні тілесні відчуття, і от тоді ви в супер потрібному стані для того, щоб взяти метафоричні карти і значить, щось там для себе відкрити. Я от згадала, що я хотіла сказати, що книга «Змін» китайська, вона ж по такому самому принципу написана і зроблена, що там є такі досить неоднозначні словесні вирази, і ви тлумачите їх для себе, і різні люди тлумачать досить по-різному. Тобто там немає такого прямого ворожіння, це просто вам підказка і від вашого стану, від вашого там погляду на світ, наприклад, також залежить, як ви це будете тлумачити. Я, оскільки працюю з жінками, я багато різних таких мала цікавих досвідів, коли от дійсно я бачу одне, наприклад, в цій карті, а вона бачить зовсім інше. Так от, сьогодні я вибрала колоду, яка спеціально зроблена, це метафоричні карти, які спеціально зроблені для чаювань. Тому що в мене є карти, які не спеціально були зроблені для чаювань, але їх використовую, я їх якось покажу вам. А це спеціально для чаювань, бачите? І натхненник цього проєкту – це Максим, мій товариш чайний, у нього є бренд Чанті, він також автор першого чайного телеграм-каналу українського. І от він, викупив у автора цей проєкт, і він якби вдихнув в нього нове світло, і от у мене є примірник цих карт. Вони мені дуже подобаються, я ними досить часто користуюся. І от зараз я вам покажу, як, в принципі, я це роблю. Карти самі по собі, знову ж таки, дуже красиві, дуже прикольні, дуже класний в них ілюстратор. Ви бачите, такі от вони зелененькі, отакі, такі. І що я роблю? Насправді дуже просто. Тут немає ніякого правила, нічого такого. Я просто їх розкладаю перед собою, як я хочу. Я можу їх так розкладати чи змішати. Це взагалі не має жодного значення. І, наприклад, я собі там задаю якесь питання, чи, можливо, мені потрібна якась відповідь чи підказка. Я повністю сфокусована на тому, що я хочу отримати. І я просто так рандомно раз і взяла, витягаю карту. Витягаю. І от у мене така карта, у них сорочки всі, звичайно, однакові. І от бачите, як вона виглядає. Такий вам спойлер, вона виглядає отак. Тобто тут є малюночок, він такий дуже метафоричний.
І там є словесне, значить, пояснення, або я б сказала, що це навіть не пояснення і не тлумачення, це такий додаток словесний, щоб, можливо, ще вам трошки допомогти зрозуміти. І от ви бачите, ви дивитесь на цю ілюстрацію, і ілюстрація досить така незрозуміла на перший погляд. І от я її роздивляюся, спочатку я не читаю текст, я просто роздивляюся спочатку цю от картинку, і от що для мене, що я перше бачу тут. Наприклад, от я так глянула, і що я бачу? І от я, наприклад, отут, в цій картинці, я бачу дівчинку. Мені одразу, я подивилася, я бачу, що це така тендітна дівчинка, можливо, в такій якійсь, значить, дуже такій обліплюючій сукні, вона ніби на таких підборах. Ну, от просто в мене така асоціація, так? І у неї там волосся, тут у неї такий капелюшок із таким пером. Оце перше, що я побачила. Можливо, неможливо, а точно хтось з вас, і багато з вас побачили тут щось інше. Але от я бачу саме таку дівчинку, яка от така з капелюшком і з пером. І що тут написано? Чай – це філософія, а не напій. Бачите? Тобто, оце вам ще, я вам витягнула просто рандомну карту взагалі. І ви бачите, як це навіть співпало з тим, що зараз у нас відбувається. Так? Тобто ми говоримо про те, що чай – це не просто взяти, залити, попити і отримати якусь просто фізіологічну там реакцію організму, а це дійсно прям, це ціле дійство, це дійсно філософія. От вам, бачите, навіть карта це, значить, підтверджує. Чай – це філософія, а не напій. Його треба пізнавати, а не випивати. Слухайте, я не готувалася, я вам просто клянуся, що я не заготовлювала, яку карту я зараз витягну. Це просто тому, що навіть знімаючи відео, я, оскільки такий досвідчений чаювальник, я дуже швидко входжу в такий от стан, і от вам і все. Значить, його треба пізнавати, а не випивати. Це про те, що, знову ж таки, ми з вами тільки що поговорили. І мені завжди прикольно, що тут є ще така маленька, значить, зірочка Астерікс, якби по скрипту. Пізнавай, випиваючи. Зрозуміло? Отак от. От такі прикольні карти. І дійсно, звичайно, що тут все чайна тематика, але все одно тут дуже різні всілякі твердження, які можуть вам дати підказку взагалі на будь-яку ситуацію в вашому житті. Отак от працюють метафоричні карти. Можна ще, наприклад, потягнути якусь там карту одну просто для цікавості. Давайте я зроблю другу заварку. Буду рада, якщо ви в коментарях напишете, чи погоджуєтесь ви з цим, чи легко вам було активувати всі ваші 5 і 6 чуття також, чи, можливо, у вас з цим були якісь проблеми, можливо, у вас якісь чуття превалюють над іншими, знаєте, тому що ж у нас 80% всіх нас, так, всіх людей, це візуали. Тобто ви більшу частину інформації отримуєте через візуальний канал, через ваш зір. І просто цікаво, як ви самі себе сприймаєте, коли ви чаюєте, де у вас загострення? Це на смаку, це на ароматі, наприклад, це на візуальних якихось там відчуттях і так далі. Я точно знаю, що мене візуал дуже чіпляє, я візуал по натурі. І тому мені всі такі моменти, як мерехтить, значить, вогник, як піднімається пара, там, як на дракона мого падає світло і так далі. Для мене це все дуже актуально. І, мабуть, ароматичні. Нюх для мене це теж такий, взагалі, в принципі, навіть по фізіології нюх це дуже такий теж стара така формація. Тобто у нас взагалі на нюхових асоціаціях у нас закарбовані, дуже-дуже сильно закарбовуються якісь враження, якась пам'ять. І тому для мене взагалі дійсно, у мене дуже є такий сильний лінк з ароматами. Тобто я якщо там, я не знаю, я вип'ю якийсь чай, і потім я дуже довго не буду його пити, потім я його вип'ю, у мене все просто повертається. Я прям згадую, я пила цей чай, я точно пам'ятаю ці ноти. Тому для мене, мабуть, найважливіше оці два – це естетика і
аромат, навіть не стільки смак. Ну і, звичайно, шосте чуття, бо я люблю люблю таку тему. Ну і, звичайно, відчуття тілесні. Тілесні відчуття. Ну, давайте ми з вами, коли там завтра п'ятниця 13, а післязавтра там ніби сонячне затемнення. Не знаю, коли я опублікую це відео, але я думаю, що скоро, тобто багато часу не пройде, навіть якщо затемнення вже пройшло. Давайте ми просто так спитаємо, на що треба звертати увагу в цей період затемнень. Давайте таку карту я витягаю. І вона отак виглядає. Також спочатку роздивляємося картинку. Ну, це щось таке. Не знаю, мені це просто якийсь такий кущик з гілочками. Але навіть не знаю. З одного боку це кущик, а з іншого боку у нього якби коріння, вони закручені спіраллю, а не йдуть в землю. Тому це також щось має означати. Ну, що тут пишуть? Значить, ще раз нагадую, я запитала, на що звертати увагу в цей, період затемнення сонячного. Результат залежить від стану свідомості більше, ніж від дії. Але не більше, ніж більше. Тут деякі формулювання, вони такі дуже прикольні, дуже неоднозначні. Тож давайте ще раз. Результат залежить від стану свідомості більше, ніж від дії. Ну і кожен з вас може це розтлумачити для себе так, як ви це розумієте. Тому що, в принципі, це був такий відповідь нашого чайного оракула Улуна на загал. Ну що, я наливаю другу заварку. Дуже мені подобається цей чайник, тому що він глиняний, тобто він дуже класно розігрівається, і темні улуни в ньому дуже круто заварювати. Я коли його купляла, я одразу так подумала, значить, в мене і шинський чайник є, такий чайник є, для шенів у мене чайник є. Для чого буде цей у мене чайник, бо він мені дуже сподобався. Я подумала, якраз я його візьму для темних улунів. Він світлий, для темних улунів, якось мені здалося, що це дуже підходить. Чудовий чай, і друга заварка, вона така вже прям більш міцніша. І я тут ще сильніше відчуваю оцей такий цитрус. Прям такий цитрус, і це навіть не оранж, це не апельсин, це, мабуть, навіть грейпфрут такий я відчуваю. І аромат неймовірний, такий, аромат такий, як апельсинових квітів. Чомусь мені так зразу здалося, що це апельсинові квіти. Так прям вниз вони заходять, і він такий трошки, є в ньому така гірчинка, точно грейпфрут. І є десь на задній стінці солодкий присмак лишається. Ну що ж, я буду продовжувати пити чай, я його неодмінно доп'ю, можливо, я ще поговорю зі Всесвітом. Пишіть, будь ласка, ваші відгуки, чи сподобалося вам відео і взагалі, що ви думаєте про це. Чи вдалося вам, можливо, ви зі мною чуювали, чи вдалося вам активувати всі ваші 6 чуттів. Що ви думаєте про такі метафоричні карти? Якщо хтось також є власником оцих карт від Чанті, від Макса, то пишіть, як ви ними користуєтеся, можливо, у вас якісь є ваші технології. Ну і все, буду рада бачити вас в наступних відео. До наступного чаю!